І так, всім привіт. Сьогодні я хочу поміняти термопасту на процесорі, тому що системнику 9 років майже і жодного разу термопаста не мінялася. І також поміняти термопасту на південному мосту. Ну і одразу по можливості змазати кулер, якщо він, звичайно, розборний. Тому що може вийти так, як з цією відеокартою, де кулер не розборний і довелося його міняти на новий. Кулера на блоки живлення, на HDD і корпусний я вже змазав. Для смазки я використовував ось таку силіконову. Виробник Бельгія. В інтернеті продається як SO105. Призначена спеціально для смазки кулерів і вентиляторів. Тут у мене шприц на 20 мл, є менші на 10, дуже гарна смазка. Якщо до процесора ми можемо добратися і тут, то щоб добратися сюди, нам потрібно відсоєдинити ось ці фіксатори, які знаходяться з іншого боку плати. Тому її доведеться виймати, чим ми зараз і займемося. Все, ми витягли нашу плату і несемо її на операційний стіл. І так, наша плата на столі. Перше, чим ми займемось, мабуть, відкрутимо вентилятор, щоб він нам не мішав. Зараз пилючку трошки витру. І тепер знімаємо акуратно радіатор. Ну, тут зовсім мало термопасти. Ну прям зовсім мало. Добре, ми її зараз звідси витремо і нанесемо новеньку. Очищати стару термопасту потрібно спеціальним очисником для плати. Якщо у вас його немає, можна спиртом. Спирт не внутрь, а на ватну паличку. І витираємо стару термопасту. Ми очистили радіатор і кристал від старої термопасти. Головне, не пошкодьте оцю резинову прокладочку на радіаторі. Беремо нашу MX4 і акуратно наносимо невелику кількість на кристал. Тут кристал маленький, так що її зовсім потрібно небагато. І тепер акуратненько бажано її розрівняти по кристалу. Ми нанесли нашу термопасту і можна закріплювати назад радіатор.
Фіксатори вийшли з іншого боку. Все, радіатор закріплено. Тепер займемося процесором. Для цього нам потрібно зняти радіатор. А тут термопаста, ну зовсім капелька. Можна сказати, її немає. Навіть букви видно через цю термопасту. І вона вже суха-сухісінька. За 9 років вона вже стала як цемент. Так, зараз я трішки очищу від пилу. І тепер аналогічно беремо ватну паличку, вмикаємо спирт і витираємо оцей весь цемент. Я очистив сам процесор і радіатор від старої термопасти і будемо наносити нову. Так, беремо термопасту і акуратненько на серединку наносимо. Оскільки тут процесор ще маленький, тому і нанесемо її трішки більше. І аналогічно розрівнюємо по всьому процесору. Все, ми покрили наш процесор термопастою і кріпимо назад радіатор. З термопастою розібралися. Термопаста поміняна, тут також кулер змазали, ставимо все на місто. Здається, всі кабеля підключені,
всі роз'ємчики на місці. Тепер залишається поставити відеокарту і можна вмикати. Комп'ютер пройшов профілактику, зараз будемо тестувати. Ну що ж, я вімкнув комп'ютер. Як не дивно, після моєї профілактики він вимкнувся. Вентилятори в порівнянні з тим, як вони робили раніше, це просто пісня. Тільки стоснячок ганяється по системнику. Зараз ще протестуємо на температурний режим, як покаже себе термопаста. І будемо сподіватися, що він працюватиме й далі. І так, тестить процесор ми будемо AIDA-ю. Запускаємо програму. Комп'ютер, датчик. Зараз подивимося температури. 16-17 градусів центральний процесор, 45 градусів відеокарточка. Вентилятори всі працюють. І так, давайте зараз запустимо. Тест системи на стабільність. Датчики в сторону поки хай будуть. Нам потрібен центральний процесор, кеш, ну і хай пам'ять. Старт. І так, завантаження процесора 100%. Температура поки що тримається на 37 градусах. Пройшло 10 хвилин теста, завантаженість 100% процесорів, а температура тримається на рівні 38 градусів. Тут показує 39-40, на графіку було 37 спочатку, потім підскочила на градус. Я думаю, якби щось не так було з системою охолодження або термопастою, то воно було б видно. А так 38 градусів, це просто ідеально. Можна зупиняти тест. Графіку ми зараз протестуємо програмою FunMark. Якщо я її не видалив, то вона має бути десь у мене тут. Єсть FunMark. Температура начальна 47 градусів нашої відеокарти. І старт. Ну що ж, пройшло 5 хвилин, температура тримається на рівні 70 градусів, 72. Обороти вентилятора 57%. Раніше в мене було за 2 хвилини, температура 90-92 градуси підскакувала на старій термопасті. Ну що ж, результат більше ніж задовільний. Можна зупиняти тест. Після профілактики комп'ютер став працювати значно краще. Заміна термопасти ідеально допомогла.
Ну також і смазка вентиляторів дала своє. Якщо відео було для вас корисне, не забуваємо за лайки і підписки. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.